Як ваш настрій? Ручки! Дружніше! Під півні я ж не чую співу тихого того. Не пить, мамо ж моя, мамо. Як такого не любити, коли сердито горить, хто і ночі мало. Якщо не любити, то навіщо жити? Не чую вас! Світилася роса, ой, матусю, серцю сумно, покотилася сльоза. Півні кукуріку, наварю із них борщу. Та я ж свого чоловіка на роботу не пущу. Ой, казала мені мама, що з лиця води не пить, мамо ж моя, мамо. Як такого не любити, коли серденько горить, хто і ночі мало. Якщо не любити, то навіщо жить? Йой! Не пить, мамо ж моя, мамо. Як такого не любити, коли серденько горить, хто і ночі мало. Якщо не любити, то навіщо жить? Йой! Пісенне диво України, співуча родина Май. Заслужена артистка України Наталія Май, Олеся і Станіслава Май. Щиро дякуємо. Нехай люблять, нехай все у вас буде добре.